Якщо ти думаєш, що не існує класної гідрофільної олії за бюджетну ціну, то я спішу розвіяти цю думку. Ця гідрофільна олія поєднує в собі зняття макіяжу, очищення пор та догляд за шкірою. Особливо актуальна вона буде для тих, хто використовує тонуючі засоби для шкіри, тональні креми, пудри або коректори. Також цей засіб буде корисним в теплі сонячні дні, оскільки гарно справляється з очищенням шкіри від санскрінів, які є обов'язковою сходинкою в догляді за шкірою. Засіб має неймовірно приємний аромат та дуже економну витрату.